Літературне Закарпаття 2021. Саме з такою назвою видання днями з'явилося на світ. Нам пощастило, 21-й рік нам пощастило. Наша книжка потрапила у список книг, які фінансувалися, дякуючи обласній адміністрації. Минулого року, цього року, сподіваюся, буде ще краще ситуація, ще більше книг вдасться видати за рахунок державних коштів. І серед цих усіх публікацій, які тут зібрані, особливо якщо починати знайомитися з літературної критики, з літературознавства, можна дуже багато чого для себе відкрити щось для себе не лише із того, що ти не знав, а навіть із того, що ти знав. Збірка містить сучасні поетичні, прозові, драматичні твори, переклади, нариси та дитячі оповідання. Умістила твори майже півсотні письменників регіону. Ми маємо повну картину відображення руху національної спілки і повне відображення творчості всіх спілчан. Це дуже важливо для тих, хто хоче мати враження, хто хоче мати свою власну думку про те, що відбувається в літературному процесі на Закарпатті. В одній книзі ми фактично маємо все. Все, що нас цікавить, це ми можемо вивчити кожного автора. Упорядник видання, поет, журналіст, голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Кузан відзначив, що видання такої антології вже стало традицією. Новаторством ж є те, що у розділі «Критики» зібрані відгуки про праці закарпатських письменників від критиків з усієї країни. І багато авторів збірки постали для читача у незвичному амплуа. Усі мене знають як поета, в цій книжці моя драма. Подана як драматург, я виступав у своєму житті лише один єдиний раз, і то дуже давно. Ну і так можна говорити про багатьох авторів. Літературне Закарпаття 2021 вийшло тиражем в 200 примірників. І вже незабаром новостворене видання змагатиметься всеукраїнському рейтингу «Книга року».